Вірусні інфекції, бронхіти та пневмонії. Відділення міської дитячої лікарні заповнене на 90%. Давай, дивися на мене, улибаєшся, так? П'ятирічний Захар потрапив до медичного закладу минулого четверга. Лікарі діагностували у хлопчика пневмонію. Почалося з того, що дитина почала кашляти. Кашляла 2 місяці, і ніхто не міг зрозуміти, що відбувається. Пішли до одного лікаря, до іншого, бо у нас спочатку було з аденоїдами проблеми, а потім якось воно так все одне за одним, і прийшли до того, що все-таки у дитини пневмонія, бо почали робити УЗІ. Рентген не бачив, що в нього там є запалення, і ось, лежимо в лікарні. Як ти себе почуваєш? Нормально. Нормально? Вже скажи краще, так? І приїхав з Харкова, просто в мене там почалась війна. Нині педіатричне відділення міської дитячої лікарні заповнено на 90%. Сезонні захворювання медики пов'язують із початком осені. Кажуть, найуразливішими є молодші діти. Від 2 рочків до 5-6 і дуже такий середній відсоток – це діти, які почали ходити в школу. Тобто 6-7-8 рочків, коли у них теж адаптуються до нового колективу, вони йдуть в садочок чи в школу перший клас. В основному це вірусні інфекції і бронхіти. Нема ніякого небезпечного вірусу. У дітей характеризується тим, що вони дуже легко виходять з захворювань. До лікарні діти, як правило, поступають у стані середньої важкості, переважно з високою температурою, кажуть медики, та прогнозують, з початком опалювального сезону захворюваність далі зростатиме через недостатню вологість у приміщеннях. Як кажуть, свіже повітря, гуляти, провітрювання своїх кімнат, квартир, вітамінотерапія, можливо, тим дітям, які спровоковані, у яких в анамнезі там часто хворіючі діти, можливо, давати якісь полівітаміни. Пиття, гуляння. Якщо ж хвороби не вдалося запобігти, лікарі закликають не затягувати та вчасно звертатися по допомогу. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Сі4».